Короче, привіт! Ми прийшли ще на перрон, будемо знімати Бондика, що він приїде. Розказуй, який Бондик хороший. На Київ, а не на Коростень. А прошлий раз на Коростень. Кажи, який Бондик Короче, хороший пацан. Бондик нормальний пацан, він зараз приїде з Малина. Угашений. Як поїзд їде. Ну пофіг. Зараз Бондик, короче, приїде, оце він їде на Коростень. Зараз Бондик, короче, приїде. Бондика. І ми його будемо зустрічати. Подожди, сейчас тепловоз Бондика знімаємо. Це не тепловоз, так. А це Бондика, знаєш? Да. А це Бондика тепловоз. Взагалі це не тепловоз. Ну цей локомотив Короче, це поїзд. Бондика. Реально. Ну, а тягу знімай, Бондик їде. Бондик, ти в якому вагоні? Вже все готове, вже камера, ОМОН, все телевізія, вже все готове, вже тебе жде. Под'їжджаєш, воно бачу, що буде, да, давай. Ось, коротше, Бондик вже під'їжджає, знімай. Та не видно. Бондика тягає. Там сонце було. Не видно, ну пофіг. Ну сейчас буду виїжджати. Ось вже наш Бондик на підході. Встречай. Що там? Бондик, железна дорога. Ось що железна дорога. А ти хто? А я Бондик, железна дорога. Ніхуя. Бля, Бондик, іди нахуй, я тебе серйозно, я тебе знімати перестану. Ну плюнь. Ні, Бондик, бля. Не на нього. Сука. Не на нього. Бля. А ну давай. А ну. Прям Це нормально. Ты хуйня. Пиз, чувак! Покажи. Саня, давай кадр-то, блядь, развлекай, бо нахуй. Идем додому. Да до мне! Да! Я може казав, завтра камеру? Я можу завтра не відео. Я не электрик. Нет. Да. Баба сказала, что баба не знала. Його лицо. Ебальник просто на 2000 ебальник. Все, пошлите дальше снимать. Бондик. Так не тут. Вот хуй. Там что-то, блядь, какой хуй. Бля. Хуйня це воно було. В Малині я 2 літра пива всосав і десь чекушку водки. Ого.
Який перегар. Ні, не надо! Чому перегар? Бля. Камера потіє, Бондик, ёпта. Не в натурі камера запотіла. Ой, Бондик, пошли палить пионерский костер и траву курить. ідемо, а є буль? Поблюй, дебіл. Сука, засунь два пальця, поблюй, ти нахуй, блядь, думаєш? Що? Ти, блядь, тохана. А ти в нас для притон ідеш? Пішли. А хто там є? Ідеш до баби. Баба тебе жде. Опа! Баба в гості звала. Помахай. Ну, поблюй, ну, поблюй, як твой. Он поспівай. Смеяться, я тебе любовь. Опа! О, давай ти от пиздиш. Отим букетом, давай. Лови його, лови його. Ні, то цей. Як його звати? Там, блядь, Юшко. Юшко! Стой, братан! Илюха! Та курить є? Курить є? Иди нахуй! У нас є Бондик. Та не плюйся, На рельси може. його букетом охуя. Ти нахуй! Це Юшко! Тут ж пальці закрутати, не пальці закрутати. А знімаємо тут, я на 8 часов додому поїду. Бондик, тебе баба домой звала. Баба не знає, що я тут. Я на 8 поїду, я завтра приїду. Не, Бондик, блядь, ну давай уже до базару серию снять сьогодні. Ну ось ми щось не Да знімаємо. хуйню, идем, сейчас, блядь, костер розпалим, та заебись буде. Ні. Бондик, давай. Буду їхати, хай їде. Пизда, блядь, нахуй Ти ми мені тут. казав, що ти поїхав. Тим более. Ну, сигарети є. І ти не йоби. З ким це так бігає, блядь? Бандик, бандик. Дай мені курити. Не маєш, не курю. Ти, сука, водку усапав нахуй. Да. Де водка? Это ж ты твоя водка, что ли? По сухаря водка. Ты сухую уже дал. Нічого не треба було. Живий. Что, курили опять его, блядь? Пошли, Бондик, по траву. Пів, чувак. Все. Вибратор на вагоне. Надпись, блядь. Бондик, бачиш вибратор, блядь? Мене два пальця це зібрати. Да ти тикає. Тобі срак. А что уже не сракотан? Ну сракота. Ну яка нахуй разница? Хуй ти доїбався до чоловіка. Знімай поїзда і Бондика забей. Давай, махай. На фоні. Стой, іди далеко. Стой! Не. Ай, блядь. Подарю тебе ганджа. Тихо. Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when Sherry John Brown come for you? Tell me what you wanna do, what you gonna do? Yeah.
What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were 8 and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, bad boys. What you gonna do? Or what you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? Or what you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister, you chuck it on that one and you chuck it on me. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Nobody now give you no break. Police now give you no break. That old soldier man I give you no break. Not even your agent now give you no breaks. Well, hey, bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Блядь. Привет, как дела? Ти хто такий, блядь? Я скромный гомункул, я няшный фурункул, люблю я плеваться, избать и играть, я милый червячек, глотнательце, люблю вечерами книжки читать, а дело как, а? Хуй на! Хуй на! Тут ж такі, я Нео. Нова, блядь, серія Бондика «Железна дорога». Ебаный актер Туржик, блядь, оператор, режиссер, хуйтер, монтер, залупа. Актер Бондик. Це, сука, вставиш. Я потом тобі скажу. Режисер, хуйтер, залупа. Який в нас Туржик разносторонній, блядь. Два. Все заново, Блядь, ладно. воно прижиться там. Ми заново, блядь. Ну, Поїхали! Заново, да. Я вас буду знімати. Подожди. Потом Туж, обріжеш. 3, поехали! Нахуй! Нахуй! Це будуть, поняли, це буде неудачний дубль. Потім, типа, під конець, як знімалося. Давай! Закрий, блядь, двері, Раз, нахуй. два, три, поехали. Ты только знаешь, блядь, так, чтобы... Раз, два, три! Поехали! Блядь, мне кажется, Сань, распали ему костер нахуй, да хуй с ним. Та воно ж горить! Не горит он нихуя. Сань, распали ему костер. И я подставлю, чтобы потом типа Бондик-то замутил. Давай.